Скільки коштує місяць життя в Чехії? Це дуже популярне питання, яке ви мені часто задаєте, коли мені пишете на Viber або Telegram, при тому, коли хочете поїхати працювати в Чехію. Всіх вітаю, мене звати Ігор Мороз, і сьогодні я буду відповідати на це питання. Від мене інформація, від вас. Лайки та підписка. Починаємо. При переїзді в Чехію, звичайно, дуже багато факторів, дуже багато моментів виникає, але я сьогодні візьму свій приклад і розкажу, скільки ж нам обходиться місяць життя в Чехії. Звичайно, вони бувають різні місяці, але я беру основну інформацію, основні потреби, які потрібні кожній людині, ну і нам не виняток. Перший пункт – це житло. Житло залежить від того, де воно знаходиться. Чим ближче до Праги, тим дорожче. Це факт. Ми платимо на даний момент, на вересень 23-го року, 15 тисяч крон за житло в місяць. Це з усіма поплатками плюс інтернет. Якщо ви будете жити в Празі або в великих містах, наприклад, як Плзень, Брно, Острава, то цінник, звичайно, теж може мінятися. В Празі, наприклад, житло може коштувати від 20 до 30 тисяч, залежно від того, який це буде район. Також варто зауважити в цьому пункті, що якщо ви приїжджаєте, тобто мігруєте в Чехію, то при оренді житла перший раз ви будете платити кауце та подвійну оплату. Це також дуже важливий фактор, але ми ці фактори зараз не беремо, тому що ми вже їх сплатили і просто кожного місяця сплачуємо орендну плату з усіма поплатками і так далі. Це виходить 15 тисяч крон. Це середня ціна в районі біля Праги. Тож з житлом розібралися, йдемо далі. Продукти. Продукти виходять у нас в середньому десь близько 10 тисяч крон. Буває таке, що може бути 11, може бути 12. Нас три людини, двоє дорослих і одна дитина. Що входить в цей раціон? Тут є абсолютно все. І риба, і м'ясо, і курятина, і свинина, і яловичина, і все необхідне, потрібне, це я беру основний набір продуктів. Тобто ми беремо все необхідне, ми ніколи там в цьому плані не економимо на їжі, це звичайно і фрукти, це звичайно і овочі, і молоко, і яйця, і так далі. Ціни також міняються деколи. Буває таке, що заплатиш десь в якийсь період, наприклад, взиму трошки більше, буває заплатиш трошки менше. Ну, в залежності від того, які проходять акції. Тож буває по-різному, але середня ціна я беру десь 10-12 тисяч крон на місяць. Наступний пункт – це транспорт. Транспорт залежить від того також, в якому місті знаходитесь, якщо це маленьке село якесь або маленьке містечко, де можна добиратися пішки, наприклад, до роботи, то на транспорт не витрачається нічого. Ми придбали собі авто, тож в середньому в місяць від 1500 до 3000 крон ми тратимо на авто. Це я взяв заправити авто, плюс різні сервіси і так далі. Тому що залежить від того, як часто ми їздимо. Якщо це літо, звичайно, ми їздимо часто десь покататися, там до тої ж річки, до озера, басейни і так далі. Якщо це зима, то там їздиш в основному з роботи на роботу. Більш нікуди там сильно не катаєшся. Але також буває раз в дві неділі кудись там виїдеш, наприклад, до Праги там, або ще в якесь місто. Тож я беру в середньому 1500-3000 крон на місяць. Далі, наступний пункт – це медстрахування. Це такий пункт, також важливий. Якщо ви без доходу, то ви будете сплачувати, ну це стосується зараз людей, які приїжджають сюди по візі захисту або візі толерантності, то вони будуть сплачувати в місяць 2336 крон на даний момент. Якщо це буде приватний підприємець, то це буде 2722 крони. Якщо ж людина буде працювати просто на роботі, то за неї буде платити все роботодавець. Якщо це дитина, то за дитину, як правило, треба сплачувати. Ну, зараз також міняється законодавство і дуже багато дітей будуть переходити на ВЗП, на державне страхування, але там треба буде також платити батькам.
І це суми десь в районі 2,5 тисяч крон в місяць. Тож я так скажу по собі, зі свого досвіду, ми купили страхування дитині відразу на 3 роки наперед. Тобто ми цей пункт сюди вже внесли, і я вам скажу, що десь в нас виходить 1,5 тисячі крон на місяць на дитину. Це з тим урахуванням, що ми заплатили все відразу і взяли страхування на 3 роки. У нас комерційне страхування, не державне, тому що я брав наперед все відразу, коли ще тоді було перед переходом на страхову компанію ПВЗП, коли появилася ця монополія, зараз вона вже закінчилась, тож ми брали це страхування тоді. Якщо ви зараз будете приїжджати, то у вас будуть такі варіанти: це ВЗП варіант державний або комерційне страхування. Ну, але також все залежить від того, по якій візі ви будете сюди приїжджати. Якщо це буде віза захисту або віза толерантності, то там буде державне страхування, і ви платити за нього перші 5 місяців не будете. Так, переходимо далі. Інші витрати. Інші витрати. Сюди входить багато моментів. Перший з них – це зв'язок. Зв'язок, мобільні телефони, поповнення рахунку і так далі. Ну, на сім'ю в місяць виходить десь приблизно, якщо ви з інтернетом хочете дружити, тобто бути з інтернетом на мобільному телефоні, то вийде десь, в залежності від вашого оператора, 350-500 крон на людину. Якщо ви не хочете брати інтернет, то можливо це, в принципі, і також залежить від оператора вашого, це буде можливо 100-200 корун. Ми в середньому десь платимо 350, це з акційним інтернетом. Якщо без інтернету, то десь 200 корун на місяць. Ну, я взяв 350 з інтернетом. Далі, школа. Такий теж момент. Тут, звичайно, не так, як в Україні. За школу ми в основному платимо тільки кожного місяця, це за їжу. Дитина харчується в школі і з нас знімають також, скільки вона наїсть. Все залежить від того, що вона замовляє, яку їжу і так далі. Ну, в середньому десь виходить 700 крон на місяць. Далі, наступний пункт – це кафе, розваги. Це все також входить до інших витрат. Ну, без того, щоб не ходити в кафе і не мати ніяких розвагів, то життя буде якесь таке сумне, сіре. Їй потрібно обов'язково ходити, розважатися, відпочивати. Це дуже важливо. Це також, скажу вам, буває по-різному, залежить від того, який це місяць, і яке є бажання, і як ви заморилися чи не заморилися від праці. Ну, в середньому в місяць виходить від 3 до 5 тисяч крон на кафе, розваги, кінотеатри, походи до якихось місць. Ще один пункт – це речі, одяг. В середньому в місяць купується одягу, також якісь можна кросовки купити, в один місяць можна купити комусь там якусь блузку, кафтинку. Ну, самі розумієте, тим паче, у кого є діти, тут мені не треба розказувати, що витрачається на речі. Взяв також в середньому 5 тисяч корун. Наступний пункт, який я також вніс до інших витрат, це гігієна. Ну, всі ж ми чистимо зубки, всі ми купаємося, всі ми миємося гелями, шампунями. Дівчаткам обов'язково потрібні креми. Це ж без цього ніяк, ж самі розумієте, щоб бути гарними, красивими. Та й хлопцям також треба мазатися всякими кремами і так далі. Тож особиста гігієна виходить близько 2 тисяч крон. Наступний пункт, який я також вніс до інших витрат, але це я вам так скажу, постійні витрати. Це гуртки, різноманітні курси. Дитина розвивається, дитина навчається. Це і курси англійської можуть бути, курси, можливо, чеської допоміжної, можливо, ще якихось мов. Це танці можливі, там якісь ще сфери і так далі. Ну, в середньому в місяць витрачаємо від 1000 до 2000 крон, в залежності від кількості гуртків. Тож така от ситуація по нашим розтратам, по нашим витратам. Зараз підіб'ємо підсумки, і я вам скажу, скільки виходить в середньому в місяць витрат в Чехії у нас. І це результат наступний. Виходить від 40 тисяч крон до 50 тисяч крон в місяць. Ось така ось наша правда. В кожного вона, звичайно, може бути різною. Обов'язково напишіть в коментарях, хто скільки витрачає. Можете розписати, можете не розписувати. Тут зі мною не треба погоджуватися, це так чи не так, тому що в кожного різні витрати. Я вам скажу ще більше, коли є місяць
де ви їдете відпочивати, наприклад, там за кордон, якусь купуєте путівку, то там витрати виходять іще більшими, тому що ви витрачаєте ще й на подорож. І коли подорожуєте також в якісь країни або їздите і по Чехії, також це все входить в ці суми. Тож, друзі, ось така інформація. Хто хотів знати, скільки коштує місяць життя в Чехії, я свій приклад розказав. Діліться також обов'язково своїми прикладами в коментарях. Не забувайте підтримувати це та інші наші відео своїми вподобайками. Ну, на сьогодні в мене все. Зустрінемося в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока!